Сьогодні у випуску. Більше 6,5 тисяч бюлетенів для голосування на місцевих виборах до Ананівської міської ради виявилися зіпсованими. Благодійний фонд Івана Фурсіна долучився до покращення освітлення на окремих ділянках вулиць Ананьєва. Декада початкової школи пройшла в Ананівській школі-ліцеї. Школа Ананівської першої сільської ради отримала подарунок від благодійного фонду. Більше 6,5 тисяч бюлетенів для голосування на місцевих виборах до Ананівської міської ради виявилися зіпсованими. Як пояснили в Ананівській друкарні, де виготовлялись бюлетені, помилка вкралася при складанні зразка бюлетеню виборчою комісією. Згідно закону України про місцеві вибори, Ананівська міська виборча комісія підготувала, затвердила і передала для виготовлення Ананівською друкарнею зразки бюлетенів для голосування на місцевих виборах. Помилка, яка вкралася до викладу інформації про перших осіб у списках партій, на жаль, була помічена лише після виготовлення усієї партії бюлетенів. Згідно закону, у бюлетені пишеться політична партія і пишеться, хто перший йде від цієї політичної партії. Тобто за нього не голосують? Ну, перший. І в їхній, значить, де вони набирали у списку, є графа «перший, який йде». Це вони повинні були включити сюди. Вони зробили слідуюче, включили сюди голів партії. Як зазначив директор типографії, фахівцям друкарні теж доводиться читати закони та слідкувати за відповідністю друкованих матеріалів вимогам законодавства. Те, що ми перед цим печатали в райраду, там чітко є. Наприклад, голова партії Маковецький, ну першим іде Магдієв. Все. Голова партії Мунтян, першим іде Мудрик. Так воно йде. А кінечний результат був би який би? Якщо б проголосували люди, наприклад, за любого із цих кандидатів, він йде в райраду і йде, значить, по міській раді. Значить, там і там проходить, якщо він тоді автоматом тільки має бути право депутата міської ради. А там уже він знімається. І, звісно, вийшла накладка. Слід зауважити, що міські територіальні комісії свою провину визнають. Помилку в готових бюлетенях виявили самі. Як повідомив нам директор друкарні, відповідно до вимог законодавства, усі зіпсовані бюлетені на матриці були знищені в присутності членів спеціальної комісії у складі представників політичних партій та суб'єктів виборчого процесу. Сьогодні в присутності комісії все це було розрізано, а потім спалено. Вместе з тими кліше з тим самим не черновиками, а браком, який там був брак, все це знищено. Як зізнався Юрій Нещодимов, з вини друкарні теж трапляються опечатки, через необхідність виправлення яких підприємство понесло збитки. Але головна причина багатьох проблем, на думку директора, у відсутності досвіду роботи у деяких голів комісій та у заплутаності самого закону про місцеві вибори. Комісія, звісно, починає від районної. Є спеціалісти там. Вони не керують не спеціалісти, і виходить, значить, карда. В всякому випадку, я знаю друге, що були вибори президентські, нас, значить, збирали в Котовське, от, проводили заняття, як положено, конкретно, що, як робити і проче. Ну, а тут, я так розумію, ніхто нічого не проводив, це, звісно, накладно виходить такий нерозбіріха кругом. Така помилка, за визначенням районної територіальної виборчої комісії, могла стати причиною визнання виборів до міської ради такими, що не відбулися. Нові бюлетені будуть виготовлятися за рахунок коштів Ананівської міської виборчої комісії. От чи вистачить коштів, передбачених на проведення виборів для виготовлення ще однієї партії бюлетенів, нам дізнатись не вдалося. З проханням прояснити ситуацію стосовно того, як закралася помилка в бюлетені для голосування на виборах у міську раду, ми звернулися в Ананівську міську територіальну виборчу комісію, але коментувати цю подію нам відмовилися. Благодійний фонд Івана Фурсіна долучився до покращення освітлення вулиць Ананьєва. Такі дії стали відповіддю на звернення жителів окремих ділянок вулиць, де з освітленням були проблеми. Благодійний фонд Івана Геннадьевича Фурсіна продовжує свою діяльність в Ананівському районі. В даний момент обратились люди, жителі цього міста, по поводу освітлення вулиць. Тому що є у нас такі вулиці, где освещения нет, ходят пенсионеры, пройти нереально и невозможно. Мы откликнулись на такую просьбу и, соответственно, нашли возможность поставить с десяток фонарей
для удобства, щоб ці вулиці були освітлені, щоб можна було нормально пройти. Як розповів електрик Ананівської міської ради Василь Панченко, за останні роки вуличне освітлення міста поновлено на 70%. Але брак коштів та відсутність фонарного проводу і спеціальних фонарних фаз затримують налагодження освітлення на окремих ділянках вулиць. Проблема виникла після стихійного обледеніння взимку 2000 року. Фонарна лінія збереглась не скрізь. Колись, може, було, стали нові лінії, вони вже не практикувалися, це вже місцеві сіті повинні проводити. Зараз вона не проводиться, звісно, багато вже, майже 70% міста вже освіщені. Ну, там, де ще нема, дорабатуємо. Городяни вдячні спонсорам, адже освітлення найпроблемніших частин вулиць міста сприятиме комфорту та зручностям. Дякую, Русто. Івана Геннадійовича Фірсіну, який допомагає нам в цьому ділі, і Олександру Більцю, Олександру Федоровичу, що він зараз ці фонарі закупив, і ми дополнительно робимо ці освіщення. Для міста в нашій час абсолютно потрібне, тому що ходиш, темно, нічого не видно, а коли світло є, то вже і менше мусора кидається, і менше все робиться. Отримуючи задоволення від своєчасної допомоги у вирішенні нагальних проблем міста, благодійники планують і далі сприяти покращенню вуличного освітлення Ананьєва. Ну і на дальніше, я думаю, що ми з освітленням не закінчимо, а будемо, в общем-то, смотреть, виявляти ті вулиці, де є слабе освітлення, де потрібен провод, де просто потрібні лампи або повністю фонарі в комплекті. І будемо також далі їх встановлювати. Така допомога є особливо вчасною напередодні довгих і темних зимових вечорів. Декади педагогічної майстерності розпочалися в Ананівській школі-ліцеї. В цьому навчальному закладі вже традиційна форма самоудосконалення педагогів. Розпочалась педагогічна майстерня з декади початкових класів. І вчителі, і учні ретельно до цього готувались. Кожний день педагогічної декади педагогічної майстерності мав свій напрямок і свою тему. І цим самим ми організували роботу дітей дуже компактно. Це були у нас і вікторини. Ви бачите зараз виставку дитячих малюнків на тему «Мій рідний край» та вироби своїми руками на тему, хоч ми діти ще маленькі, але руки в нас вправненькі. І дійсно, руки у дітей вправні. Чого варта лише ця виставка робіт юної художниці? Її картини вражають не дитячою майстерністю і особливим сприйняттям світу. Я захоплююся малюванням 3 роки. Я ходжу в спеціальну школу образотворчого мистецтва. Мені найбільше подобається малювати природу, квіти, тварин. В майбутньому я себе бачу художником. Саме завдяки участі в цих заходах знайшла застосування своїм талантам і ця дівчинка. Ми робили дуже гарні аплікації та малюнки. Ось один із моїх аплікацій – це їжачки в лісі. Також у мене є їжачок, він збирає собі на зиму їжу. Також у мене є малюнок мій, який я малювала сама, мені ніхто не допомагав. Кожна паралель початкової школи працювала над своїм напрямком. Для учнів 3-4 класів проводилась мала шкільна олімпіада. Для учнів 3 класів це була олімпіада з української мови, для учнів 4 класів – з математики. Для педагога, я думаю, ще й для педагога, і для учнів, це організовує і нас, і учнів. Це дає змогу показати свої знання, свої здібності. Ще одним напрямком декади початкової школи була робота з книгою. Як в нас час, інформаційні і комп'ютерні технології забирають дуже багато уваги дітей, а читають діти, на жаль, мало. І коли прийшли першачки до школи, то теж першим в нас було відвідання бібліотеки і посвята в читачі. Тому під час проведення декади початкової школи дуже важливий захід пройшов – це збереження, шанування і честь ми віддали саме книзі. Самі школярі раділи можливості продемонструвати не лише знання програмового матеріалу, а й свої різноманітні здібності та таланти. Я от що люблю рисувати і ділю різні дома та огороди. Ну і от я вдома своє художество ставила і завтра винесу. Це в мене ялинка на Різдво і на Новий рік. І вона вкрита вся снігом. Вона новорічна і
Я це робив для цього дня. Я її робив з любов'ю, і я хотів, щоб всі побачили, щоб зберегти життя справжнє. Як показали результати, поставленої мети було досягнуто. Задоволення отримали як педагоги, так і учні, і навіть батьки, бо ж допомагали дітям справитися з завданням. Підсумком мало стати спільне свято. Мета цієї декади – підняти пізнавальні інтереси учнів, дізнатися їх таланти. Таланти в природничому напрямку, таланти в пісенному напрямку. Ну а на завершення нашої декади у нас проходить завжди свято. Естафету від початкової школи приймуть старші учні. І удосконалення педагогічної майстерності продовжиться. Цими днями благодійний фонд народного депутата Івана Фурсіна зробив черговий подарунок жителям Ананівської першої сільради, а точніше педагогічному колективу школи номер 7. Юрист фонду в Ананівському районі Олена Смоляр та виконуючий обов'язки голови села Ананів-1 Ольга Деордіца передали дирекції школи сучасний електронний пристрій – факс. Такий подарунок став результатом відвідин школи помічником народного депутата України Івана Фурсіна Олександром Більцем, який, побачивши проблему зв'язку та передачі інформації, доклав зусиль до її вирішення. Вчительський колектив сучасної сільської школи гідно оцінив таку турботу фонду і разом з подякою виразив сподівання на подальшу співпрацю. Так, адміністрація 7-ї школи, батьки, діти дуже вдячні фонду Фурсіна за те, що нам дали таку необхідну річ, як факс. Ми будемо користуватися ним. І взагалі ми бажаємо фонду Фурсіна й надалі, щоб він процвітав і співпрацював з нами, щоб все було гаразд. За 3 роки вже не один проект фонду втілюється на території цієї сільради. Така співпраця буде мати продовження. Сьогодні ми подарили від фонду Фурсіна факс для школи. Ми вважаємо, що це дуже необхідна річ, тому що учителя виконують дуже важливу річ, дуже важливу місію для наших дітей. Вони виховують наше майбутнє. І такі подарунки, як оргтехніка, які, к сожалению, дуже не вистачають в сільських школах, ми завжди це робимо з удовольствием і надалі будемо завжди способствувати допомозі школам і дошкільним учебним заведенням. Приємним відчуттям від надання своєчасної допомоги і з планами на подальшу співпрацю з педагогічним колективом та сільською радою залишали школу гості.